Отака от краса. У нас поруч квітне і волошки, і маки. Ось вони гарнюнькі. От. От мак. Ось так воно все гарненько квітне. Ось такий вид. Навіть не зважаючи на гавкання сусідніх собак, ані гусей, це просто заворожує. Ось то вже наш участок, там, як бачите, покошено. Але там такого не було, тому що там засіювали до нас, а тут ніхто нічого не сіяв. І отак воно гарненько виглядає. Ще раз волошка. Ще одна от малесенька. Камера її захватить, ні? Не хоче. Во. Ось маки візьму ближче. Ось ще один. Камера пліс. Ось так гарненько. Це звичайна краса. І це заспокоює. Всім дякую за перегляд. До побачення.